Під час мурування Вентканалу заклали туди димохід для твердопаливного котла, трубу нержавійки ДУ-130, але пізніше зрозуміли, що помилилися, тому що замурували її щільно рочно. Тепер планую використати трубу 130 як гільзу для труби 110, яка і буде виконувати роль димохода. Питання наступне: чи залишати простір між трубами пустим і хай вентилюється, чи задувати чим-то з торців довжина 7 метрів? Владислав, а чим ви збираєтесь задути? От навіть цікаво. Чим? Ви можете лише заповнити перлитом. Все. Розумієте? Але чому? Якби я раджу, якщо ви будете використовувати твердопаливну камін як для опалення будинку, краще закладати саме кераміку. Тому що якщо ми візьмемо з вами гарну трубу із нержавіючої сталі, це подвійна труба, товщина більше 1 міліметра, то ми будемо мати з вами ціну майже таку саму, як керамічна труба. Ну, кераміка трошки там дорожче, але якісна нержавійка, вона теж не дешева. Але справа у тому, що гарна нержавійки не існує в природі. Ну, її немає. Просто. Керамічна труба, вона жаростійка. Тобто, якщо загорається сажа, труба не складається, на відміну від нержавійки. По-друге, кераміка, вона кислотостійка. Справа у тому, що якщо високе КПД каміну, то точка конденсації знаходиться в трубі. А сажа – це доволі токсична речовина, і там кисле середовище, там, здається, соляна кислота образується. І тому є нержавіюча сталь кислотостійка, а є жаростійка. А нержавіючої сталі, котра кислота жаростійка, не існує в природі. От у чому проблема, розумієте? Ну, не існує. І тому і виходить, що якщо ви ставите димохід для каміну, котрий буде використовуватися там раз на рік, на Новий рік, то без проблем. Ставте нержавійку і слідкуйте за її чистотою, щоб вона була чиста, щоб там не було сажі, котра може загорітися. А якщо це камін, котрий розрахований на опалення будинку на протязі, вибачайте, 6 місяців, і там буде постійно горіти полум'я, ну, ставити нержавійку – це не дуже гарно. Не дуже гарно. У вашій ситуації так, якщо ви ставите трубу 110, я не знаю, що це за камін, вибачте. Справа у тому, що кожен виробник під потужність котла дає діаметр труби. У мене маленький будинок, самий невеликий камін, тобто при тому він в два рази потужніший, ніж мені потрібно, і у мене труба 130 мм внутрішня. А по паспорту повинна бути, здається, 150 або 160, я вже не пам'ятаю, по паспорту. Але я вибирав турецький камін, а в ітозі поставив німецький. Розумієте? Інші фірми, а там інші параметри. І тому у мене така штука вийшла. А 110 труба, я взагалі не знаю, це що? Це бурлян ви шулі ставите якийсь там? Ну, не знаю, у нього так, у нього десь там 100 труба. І то, якщо він не дуже потужний. Тому тут все ж таки треба розрахувати. Якщо краще, щоб труба була більшого діаметру, тоді ви можете поставити камін іншого виробника. Але так, якщо ви трубу вже замурували, ну так, погано. Тому що нержавійка, вона від нагріву буде розширятися, і вона буде рухатися. І ваша перша труба, вона також буде рухатися в кладці, бо вона теж буде нагріватися. Тому так, це не дуже було гарно. Ну, вже є, що є. Так скажемо. Значить, між трубами можна засипати лише перліт. Ну, або вермікуліт. Перліт, вермікуліт, отакі. Задути, я не знаю, що ви туди можете задути, чесно кажучи. І слідкуйте за тим, щоб труба була чиста. Значить, зробити трубу ремонтно пригодною – це дуже гарне рішення. Але справа у тому, що ну, це майже неможливо. Розумієте? Тому що якщо з трубою щось станеться, ну, її треба витягати. А витягати як? Якщо вона має висоту 8, 10, 12 метрів, ну як її ремонт пригодно? Це треба залишати просто нішу в стінці і в цій ніші збирати цю трубу. Розумієте? Інакше як? Ну і що це буде за вигляд?
Ну, це не дуже красиво. Є технологія ремонту труб, називається Фюранфлекс. Тобто це спеціальна технологія, вона дозволяє відремонтувати трубу, якщо з нею щось станеться. А так краще чистити цю трубу, не допускайте сажоутворення, використовуйте сухі дрова, щоб не було там зменшити кількість кислоти, щоб труба довше прослугувала. Тобто звертайте увагу на такі речі. Ну а ремонтна пригодна, вже не знаю. Коли з нею щось станеться, тоді вже і думати.